23 червня. Признаюся, досадно сидіти в хаті, коли подумаєш, що вся ця краса скоро стане тільки приємною згадкою. Взагалі я помічаю, що мені найбільше шкодять люди і нервове напруження. Природа, як і гуляння, навпаки, заспокоюють мене і дають здоров'я. 25 червня. Горький позавчора виїхав кудись на тиждень, і ми вже попрощались. Я в них обідав і потім відпровадив його на пароход. По дорозі знімалися, але не знаю, чи вдадуться фотографії, бо любительські. Тепер я блукаю сам, прощаюсь з Капрі. Погода знов не дуже добра, вітри. Всі радіють і хваляться, що не душно, а мені досадно, що сонце не пече так, як я хочу. Проте купаюсь. Купання тут розкішне. Не пам'ятаю, чи я писав тобі, що ми з Горьким попали в кінематограф, і нас будуть показувати. Може, колись і в Чернігові покажуть. Кумедна історія.